У цьому відео ми продовжимо вивчати прямокутники і квадрат, але на цей час поговоримо про їх площу. Спочатку, як і у попередніх відео, дамо визначення площі. Площа прямокутника це вся поверхня прямокутника. За одиницю площі беруть площу одиничного квадрата, тобто такого квадрата, сторона якого дорівнює одиниці довжини. Наприклад, якщо ми хочемо знайти площу прямокутника у якого сторони 3,6 см, розташуємо у ньому одиничний квадрат зі стороною 1 см, а далі спробуємо порахувати, скільки таких зелених квадратів можна у нього замістити. Бачимо, що через те, що ширина прямокутника дорівнює 3, то відповідно 3 квадрати можна розмістити у один стовпчик. Аналогічно, через те, що його довжина 6, зможемо розмістити 6 квадратиків у напрямку довжини. Таким чином, для того, щоб порахувати кількість зелених квадратиків у прямокутнику 3 на 6, потрібно або 6 разів додати до себе трійку, або 3 рази додати до себе 6. У двох випадках, утримуючи, що їх всього 18. Якщо говорити про квадрат, то у нього все ще набагато простіше, так як всі його сторони рівні, тому його площа буде дорівнювати сторона помножити на сторону, так як немає значення рахувати по стовпчикам або порядам. Запишемо формулу обчислення площі як А в квадраті, і вже зараз можна зрозуміти, чому другу степінь числа називають квадратом числа. На цьому етапі кожен раз, коли ви множите два числа, можете уявляти собі прямокутник з цими сторонами і вважати, що ви знаходите кількість зелених квадратиків усередині, тобто його площу. Далі скажемо, що площа фігури дорівнює сумі площ її частин. Наприклад, на малюнку бачимо, що є зелена та синя площі. Порахувавши зелені квадратики, побачимо, що їх 11, а порахувавши сині, побачимо, що їх 7. Таким чином, площа всього прямокутника це кількість усіх одиничних квадратиків, а значить 7 плюс 11, тобто 18 см квадратних. Прикладом покажу, мабуть, найчастішу помилку у математиці, а саме чому дорівнює 1 метр квадратний. Дуже велика кількість не лише школярів вважають, що якщо 1 метр це 100 см, то 1 метр квадратний це 100 см квадратних, де у дійсності відбувається наступне. Кожен метр це дійсно 100 см, тому впродовж першого ряду можна замістити 100 маленьких квадратиків зі стороною 1 см. Але побачивши, що таких рядків буде 100, зрозуміємо, що для визначення площі треба сотню додати до себе 100 разів, тобто виконати множення 100 на 100 і отримати 10. У наступній задачі треба знайти площу фігури, якщо сторона кожного блакитного квадрата дорівнює 3 см, ми оберемо наступний підхід. Спочатку знайдемо площу одного синього квадрату, а потім для знаходження площі блакитної фігури ми просто площу одного квадрата помножимо на 4. Неважко знайти площу одного синього квадрата, якщо знаємо, що його сторона 3. Просто помножимо 3 на 3 і отримаємо, що у середині синього квадрата є 9 маленьких одиничних квадратів зі стороною 1 см. Далі, як і домовились, множимо це значення на 4, отримавши 36 см у квадраті, записуємо відповідь на запитання. Наступній задачі треба обчислити площу прямокутника, якщо його сторони дорівнюють 15 і 22 см, а також 2 50 см та 600 см. У першому випадку ми просто помножимо 15 на 22 і за допомогою гарних маніпуляцій отримаємо 330 см2. А у другому, спочатку скажемо, що 2 метри і 50 см це 250 см. Тому вже зараз, маючи дві сторони у сантиметрах, ми можемо їх перемножити і отримати кількість маленьких одиничних квадратиків, тобто 250 на 600. Це 150 тисяч сантиметрів квадратних. І якщо ви пам'ятаєте, хвилинку назад було сказано, що 1 метр квадратний це 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тому, розуміючи, що 10 тисяч входить у 150 тисяч 15 разів, отримаємо 15 метрів квадратних, які куди легше уявити. Записуємо відповіді і переходимо до наступного запитання. Обчисли площу квадрата, сторона якого дорівнює 14 метрів, а іншого 21 см. Спочатку спробуйте відповісти, площа якого квадрата повинна бути більшою, а потім, користуючись тим, що для знаходження площі квадрата треба просто помножити довжину сторони на себе, отримаємо, що площа першого це 196 метрів квадратних, а площа другого це 21 на 21 тобто 441 см. Важливо помітити, що 196 метрів квадратних це приблизно площа грального майданчика на подвір'ї, а 441 см це приблизно площа монітора ноутбука, тому важливо не лише порівнювати числа, а й одиниці вимірювання. У наступному завданні треба заповнити таблицю, де перший і другий ряди це сторони прямокутника, а третій його площа. У першій колонці перемножимо 11 і 24 та отримуємо, що площа цього прямокутника це 10 разів 24, а потім ще 24, тобто 240 плюс 24, а значить 264 см2. У другій колонці можна вгадувати, на яке число помножили 8, щоб отримати 96. Наприклад, 8 на 10 це 80, тому мало. Далі побачимо, що 8 помножити на 12 буде достатньо. Але знаючи, що для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на. Відомий множник, поділимо 96 на 8 та отримаємо 12 дециметрів. У останній колонці аналогічно з попередньою. Просто поділимо 144 на 16 і отримаємо 9 метрів довжина другої сторони прямокутника. Уважно дивіться на одиниці вимірювання і намагайтесь думати, які об'єкти повсякденного життя мають приблизно таку площу. У наступному завданні у двокімнатній квартирі ширина кожної кімнати 3 метри, а їхні довжини 5 і 7 метрів. Скільки квадратних метрів паркету потрібно, щоб повністю застелити в кімнатах підлогу? Спочатку помножимо 3 на 5 і отримаємо площу першої кімнати. Далі помножимо 3 на 7 і отримаємо, що 21 метр квадратний це площа другої кімнати. І вже зараз, додавши ці два значення, отримаємо, що 36 метрів квадратних це площа двох кімнат. І зрозуміємо, що 36 метрів квадратних паркету вистачить для того, щоб повністю застелити в кімнатах підлогу. У задачі прямокутні плити для покриття доріжки мають розміри 100 см і 60 см. Скільки знадобиться таких плит, щоб покрити доріжку завдовжки 120 м і завширшки 4 м. Ця задача декілька складніша за попередні, так як в ній необхідно переходити з одних одиниць вимірювання у інші. У нашому випадку краще порахувати все у сантиметрах квадратних, тому спочатку знайдемо, що площа однієї плитки це 100 помножити на 60, тобто 6 тисяч квадратних. Далі знайдемо, що площа доріжки це 120 на 4, тобто 480 метрів квадратних. І переведемо їх у сантиметри квадратні, знаючи, що 1 метр квадратний це 10 тисяч сантиметрів квадратних. Таким чином, 480 метрів квадратних це 4 мільйони 800 тисяч см квадратних. Вже зараз можна порахувати за допомогою ділення, скільки разів 6 тисяч входить у 4 мільйони 800 тисяч і отримати 800. Це і буде кількість плит, тобто відповідь на запитання. У наступній задачі треба знайти площу жовтої фігури. Можна розбити її на частини. Я дуже рекомендую спробувати, але ми знайдемо площу великого прямокутника. А потім від його площі віднімемо синю площу. Спочатку знайдемо іншу сторону прямокутника, де, дивлячись, що його сторона складається з трьох відрізків довжиною 3, 4 та 5 см, отримаємо 12 см. Далі знайдемо, що його площа це 12 помножити на 15 що можна порахувати як 6 на 30 тобто 180 см. Площа синього квадрату це 4 на 4, тобто 16 см квадратних. Тому, як і планували, 180-16 дорівнює 164 см, квадратних – це площа жовтої фігури на першому малюнку. У наступній і останній задачі півпериметр прямокутника дорівнює 140 м. Його довжина на 20 м більша за ширину знайти площу прямокутника. Для того, щоб розв'язати задачу, треба спочатку згадати, що периметр прямокутника це сума всіх його сторін, а півпериметр – це половина цього значення, де у випадку з прямокутником це просто сума ширини і довжини. Тому, позначивши ширину через х. І за умови, отримавши, що довжина це х плюс 20, знайдемо, що з однієї сторони півпериметр – це 140, а з іншої, що це x плюс, x плюс 20. Таким чином, віднявши 20 із ліва і з права, отримуємо, що 2х дорівнює 120, тому x, а значить і ширина, дорівнюють 60 метрів. Отримаємо, що довжина на 20 більша. Тому 80 метрів. І неважко, помноживши 60 на 80, отримати, що площа прямокутника дорівнює 4800 метрів квадратних.